саме там, де вони викопували собі позиції з моменту звільнення Київської області, там немає можливості заміряти радіаційний фон. Заболочена місцевість там зараз. От, а в решті місць, де вони знаходилися, радіаційний фон майже не змінився. Але вони також за час свого перебування майже знищили і забрали все обладнання серверне, яке було для вимірювання в режимі онлайн. І після того, як обладнання було запущено, радіаційний фон майже не змінився. А в тих місцях, де була зміна фону незначна, то співробітники ДСПЧС одразу ліквідували це все, і зараз весь фон в нормі. Я не маю звички оцінювати роботу або противника, або ж своїх інших командирів. Він прийняв таке рішення, воно потягло за собою травми, хвороби або навіть смерть підлеглих. Не мені його судити, але впевнений, що вони знали, що там, як там, і на що туди було посилати людей. Деякі речі, які вони роблять, незрозумілі. Інформація, якою ми володіємо, це те, що наші всі військовослужбовці знаходяться в двох різних місцях утримання. Їх на ротаційній основі перевозять з одного місця утримання до іншого, і в залежності саме від місця утримання, тобто де це буде, там змінюються умови. Інформація і у рідних, і у нас так само, лише з офіційних джерел, через координаційний штаб, також через головне управління розвідки. І з кожним обміном полонених вона уточнюється, так як хлопці, які виходять з обміну, і дівчата, вони надають інформацію. Бачив того, знає, що цей там, знає, що цей там. От, ну. Лише таким чином це достовірна інформація, вестися на всі іпсошні викиди Російської Федерації, ну, не рекомендується, і ми намагаємося того не робити. Спілкування у нас з рідними полонених, скажімо так, на постійній основі, на короткій нозі, як то кажуть. Будь-яка проблема, яка потребує втручання або допомоги зі сторони військової частини або від мене особисто, ми завжди допомагаємо, йдемо на зустріч. Станом на сьогодні звільнилося зі служби лише 5 з тих, хто звільнені з полону були. 70 продовжуватимуть службу. Крайній обмін був 3 січня, там наших хлопців було 5. 4 січня я був у них уже в госпіталі. І вони за добу того часу, що вони вже були вдома, під наглядом лікарів, вони бачили своїх рідних та близьких. Вони простими словами сказали, ми досі ще не можемо зрозуміти, що ми вдома. Ми не можемо спати, ми не можемо нормально їсти, але, каже, їсти хочеться, і їм в тому ніхто не відмовляє, умови дуже файні, тому вони із задоволенням, скажімо так, від'їдаються, відсипаються, але десь через тиждень-два майже всі вони вже трошечки адаптуються до спокійних умов, що їх вже ніхто не турбує по ночам. От. І вони спокійно собі проходять реабілітацію, виявляють всі свої травми, захворювання, які в них з'явилися під час перебування в полоні. Спочатку це йдуть функції держави, є відпрацьований алгоритм, по якому ми йдемо, і коли хлопці проходять первинний огляд, потім, так як вони були в зоні відчуження, їх відправляють в інститут для досліджень, чи є в них опромінення. Потім вони проходять військово-лікарську комісію, військово-лікарська комісія їх направляє на реабілітацію, психологічна і фізична, всім, абсолютно всім, тому що є проблеми зі здоров'ям. Ми це намагаємося зробити на постійній основі. Щоб хлопці не один раз після полону з'їздили, а приходить, каже, мені потрібно. І психолог підтверджує, да, потрібно. Лікар каже, все, ми відправляємо людину туди, куди ми можемо її прямо зараз відправити. Я сподіваюся, держава не буде зменшувати оборти в цьому напрямку, і ми будемо потрошечку готуватися до того, що рано чи пізно війна закінчиться, і людей військових і цивільних, яким потрібна буде психологічна реабілітація в першу чергу, буде занадто багато, і ми маємо з тим справитись.